Вітаю вас зі світлим Христовим Воскресінням. З Великодніми святами прокидається наша українська земля. Утверджується віра в перемогу добра над злом. Торжествує світло над темрявою. В нинішній час Господь щоденно зміцнює кожного з нас на дорозі до правди, справедливості, істинної любові та істинної радості, вкладаючи великий зміст у життя людини. Бажаю усім, кожній родині, кожній людині міцного здоров'я, миру, злагоди, любові, щедрої Божої ласки. Нехай янголи своїми надійними крилами оберігають наших воїнів-захисників, нашу рідну Україну. Щасливих Великодніх свят! Христос Воскрес! Воістину Воскрес!